сонце і небо, цілує квітучу землю. Де сонце і небо, дощі не пройдуть даремно. Зима. І на що схожий вітер за вікном? І на що схожий день, коли сама? День, в якому тебе тепер нема. Повернувся, мій вітер не сама з ним, та весна
зрадило, зрадило нам. Я одна, я одна, я одна, а ти більше не сам. Я благаю вас, люди, не вірте, не вірте словам. Відтепер я не вірю ні веснам, ні вільним вітрам. Житті. Дозвольте, я сьогодні, в день свого народження, загадаю бажання. Я хочу, щоб до кожної дитини на землі, яка залишилася сиротою при живих батьках, повернулася мама. Пригорнула ніжно до грудей, як дитя Матір Божа, погладила по голівці і витерла ту пекучу сльозу із очей. Поцілуй, я колись
миті похмурі світанки, довгий сум вечорів і холодну байдужість ночей. Але де я візьму спокій казки, тепло колисанки? Хто хоч раз мені витре бекучу сльозу із очей? Але де я візьму спокій казки, стояв за лаштунками і хотів придумувати якийсь жарт або якийсь анекдот про наступного учасника нашого концерту. Але я гадаю, він краще за мене це зробить. Адже це прикарпатський народний сміхованець Ігор Чепіль. Зустрічайте його! Мені надзвичайно приємно сьогодні бути в Тисминиці на святі творчості Світлани Данчук, на святі української пісні. Бо надаремно кажуть в народі, якщо людина робить щось добре, то її завжди треба підтримати. Одного чоловіка, який здобув дуже багато успіхів в бізнесі, він заробив свій перший мільйон, запросили на інтерв'ю. І кореспондент почав його питати, ну які секрети вашого успіху? А він каже, терплячість, мій друже, терплячість. Як? І це все? І за допомогою цієї терплячості можна здобути успіх у будь-якій справі? Він каже, звичайно. Але я можу навести дуже багато випадків, де не допоможе ніяка терплячість. Він каже, ну які? От, наприклад, носити воду в друшляку. А бізнесмен посміхнувся і каже, все надзвичайно просто. Треба взяти друшляк, набратися терпіння і дочекатися зими. Народна мудрість, вона має дуже такі глибинні поняття. І коли говорити про людей, які не мають десь якогось спілкування, це дуже погано. В місті якось воно простіше, людина може піти до психолога, може піти до якогось філософа, до лікаря.
А в селі з тим дуже проблемно. В селі є лише одна людина, це священик, який може розрадити людину. І то, коли добрий ксьонц. А коли такий, що має три парафії, раз, ще люди, служба доправлюся, він вже на машині поїхав, такий ніс не зробить. І люди приходять до одного такого священника, який завжди мав підхід до будь-якої людини, і кажуть, отче, от подивіться, яка ситуація зараз в державі. Ми вже не знаємо, що робити. От грошей не стає, щоб оплатити комунальні послуги. Ще на сході в державі таке робиться. Як вірити в завтрашній день? Священник каже, я навчу. Треба ніколи не втрачати почуття оптимізму. Ну як? А от давайте, дуже просто, поговоримо про історію. Але йдемо в самі глибини, от колись були українці і хозари. Де тепер хозари? Де українці? Йдемо далі, потім були українці і печеніги з половцями. Їх нема, українці живуть. Потім були українці і монголо-татари. Вже думали, що тієї навали ми не збудемося з наших земель, на які віки вічні. А дивіться, їх нема, українці процвітають. Потім були українці і царі. Царів нема, Україна живе. Потім були українці і Сталін, а тепер українці і Путін. Вони кажуть, і що ви, отче, хочете тим сказати? Він каже, як що? Ми вийшли в фінал. Тому філософія, вона повинна бути в будь-якому спілкуванні. Я чув тут сцени, ведучі говорили там про перше кохання. Я хочу сказати, що зараз таке питання, як кавалєрка, воно зовсім не так виглядає, як колись в 60-х, 70-х роках. Тут і поважні кавалєри, які знають, як то треба було робити. А тепер що? Тепер не треба мерзнути під браму. Не треба думати, що ти будеш говорити, бо то можна собі... Вартує лише правильно зайти на той сайт, що треба. Сподобатися одне одному. Пішов один лист туди, другий сюди, що мислили? Всі січі, що трудина всі збирає. Коли і далі так піде, то скоро розпорядник до фрази «Прошу обмінятися своїми обручками» буде додавати ще фразу «А також номерами банківських рахунків, логінами і паролями від соціальних мереж». Ну, але кавалєрка – це була ціла філософія. Це колись хлопець мав в першу чергу по-людськи виглядати. Піти до клубу на танці. Вміти танцювати принаймні медляк. Запросити дівчину до танцю. Під час танцю не відтоптати її пальці. І аж тоді вона може дозволити привезти себе додому. Потім по дорозі ще треба щось говорити, і то мудре, а не дурне ляпати, щоб скласти про себе нормальне враження. Але я вам скажу, не дивлячись на теперішні комп'ютерні технології, кавалєрка ще по наших селах залишилася. І чим далі від міста, тим більше кавалєрки. Уявіть собі, прикарпатське село, дівчина на оборозі сидить і чекає на своє коханнячко. І чує перша година ночі, чаляп, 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 де коханнячко. Підходить під оборіг, каже, Іванко! Каже, що? Ти є там? Каже, там. То я лізу до тебе! Вона каже, добре, ліж, але тихо би тату не чув. І я не переживаю, що нормально тату тримає драбину. Тепер, коли подивитися на молодих дівчат, то можна сказати, що то є якась пошесть сидіти на дієті. Це страшне, як моя баба Небіжка казала, воно вже по вітру ходить. Воно вже ще через попець в хребет чихрає, а воно на дієті сидить. І ви знаєте, наші прикарпатські дієтологи, вони розробили універсальну дієту, яка діє на 100%. Хто не має пам'яті, прошу собі записувати, я здаю безкоштовно. Перші 3 дні їсти самі каші, потім 5 днів їсти самі яблука, потім 7 днів пити самі соки, потім 9 днів і 40 днів. Ну, знаєте, кавалєрка кавалєркою, коли закінчується кавалєрка, треба робити якісь висновки або туди, або сюди. І коли вже пішли діти, постає питання також дуже актуальне, хто повинен ти дитину забирати з дитячого садочку? Іде суперечка у хаті? Чоловік до жінки каже, іди ти, а жінка каже, іди ти. А вона каже, а що я маю йти? А чоловік каже, я тобі шубу подарував. Я подарував. Я тобі чобу ти зимові подарував? Так подарував? Ну то йди по дитину. А вона каже, а ти чого не йдеш? А я в чому? В шкарпетках і спінкою для гоління?
були дві коліжанки, одна вийшла заміж в місті, а друга поїхала в село. Ну і десь вони зустрілися, така, як ти там в селі живеш? Він каже, та добре живу. Ну а чоловік тебе любить? Та любить. Ну а до роботи заставляє? Ну ти знаєш, я навіть дрова не ношу, вони самі за мною літають. Подивіться на одружених чоловіків. От сидить, кров з молоком усміхається, то вже ж як є на 50% всіх вдало. А є таке, що сидить, розумієте, я вже не знаю, як моя баба казала, ні береми, ні кладеми. Я вам зараз розкажу, в чому справа. От до весілля все нормально. Після весілля, в певний період життєвого шляху, жінка починає перевіряти чоловіка. Перший раз дуже обережно. Наприклад, каже, або я, або футбол. Якщо чоловік каже футбол, вони довго і щасливо живуть, ніхто більше нікого нічого не просить вибирати. Якщо він, не дай Бог, сказав «ти», то через пару місяців жінка його ставить перед наступним вибором. Я або полювання, я або риба, я або сауна, я або друзі. І так ціле життя бідака повинен вибирати і вибирати. І один, який мав необережність сказати «ти», пропав з компанії, десь його не видно рік, два, три, що вже 5 років не появляється. І тут він приходить на відкриття сезону полювання з рушницею. Хлопці роти повідкривали, каже, слухай, як тебе жінка пустила? Він каже, я своїй жінці зробив ванну спіною. І що їй це зупинило? Він каже, хлопці, монтажна піна, кого хочеш зупинити. Дуже приємно, коли до зали на концерт приходять люди, які знають, хто вийде на сцену, знають, що їх чекає. А є такі люди, зараз так в нас нове війні є в нашій політиці, називаються бізнесмени-депутати. І одні ще є такі, що ще ні разу в житті не були ні в філармонії, ні в Народному домі, ні в драмтеатрі. Одного питають, а це правда, що ви, будучи в нетверезому стані, прийшли до драмтеатру? Я кажу, звичайно. Я би тверезий, ніколи мені би таке на голову не прийшло. І такі два новостворені бізнесмени-депутати після сесії спілкуються, каже, слухай, ти уявляєш, то люди десь ходять, десь на концерти ходять, на вистави. Давай ми десь підемо, бо то не пасує, каже, та підемо. Там в філармонії якийсь концерт є. А давай прийдемо завчасно, прочитаємо, що то за концерти, підемо кави ще вип'ємо. Той один прийшов скорше, а другий підходить, а той читає афішу. Він каже, ну що, ти вже взяв квитки? Він каже, ні. А чому? Та ми, каже, на концерт цей не попадаємо. А що, вже нема квитків? Та ні, каже, читай, тут на афіші ясно пише, що цей концерт не для нас. Той читає та пише, концерт для фортепіано з оркестром. Сьогодні, дивлячись, як Світлана виходить на сцену, можна сказати, справді є гармонія. Гармонія – це поєднання і зовнішнього вигляду, манера поведінки, подача матеріалу. Це дуже багато компонентів. А є люди, в яких якогось компоненту нема, а в яких деколи нема жодного компоненту. І один каже, недавно прочитав народне прислів'я, зустрічають по одягу, провожають по розуму. Він каже, ну і що, мене 2 рази побили. Тому на цю тему невеличка замальовка від Володимира Пушкара. Колись наші гурти славні у нас виступали, от тоді ми твої жінку на концерт попали. От дай вони повсихали тоді їх концерти. Ноги мої там не були до самої смерті. Лишень сцену як відкрили, як зачали грати, то я не знав, чи втікати, чи квов підіймати. А ще твої як прибігли, та як залічили, породило мене мати на самого Спаса, таку морду мені дали, як у Фантомаса. То би певно своїм співом мертвих побудили. А на них ще подивити варто гроші дати. Вони вбрані в калісони, другі у халати, поробили собі чубки в фіолетовий колір, розписали груди й руки, як паркан у школі. І так зимою увихають, ніби глину мішать. Чи то хлопці у глисті мучать? Чи
що їх там біси? З динаміків гурти канить, як від вертольота. Моя жінка вечу зблідла, розживіла рота. А я кричу, перестаньте, та ж великі твікна. В мене вуха не челізні, та жінка вагітна. Що ж ви таке репіжите, так можеш поніміти? А вони луплять, не чують француваті діти. Заледве то ще скінчило. Слава тобі, Боже! Та вже смо ще сподівали, почнуть концерт, може. А то якась вилітає її татку солодкі. Ні волосі, ні спідниці, лиш самі колготки. А співати, як зачила, то не міг збагнути. Чи то ми всі подуріли, чи так має бути. Потім вийшов якийсь лисий, про любов співає. А сам в споднях із дірками. І мештів немає. Стоїть босий серед сцени, і люди не знають, чи то в нього плоскостопість, чи нігті злізають. Відвіз жінкою той вечір просто до роддому. Народила мені сина по концерті тому. Я його ще не видів, та дав собі слово, що назвемо його Володком в честі Васюкову. Де ж ти, славний наш співаче, Буковинська думо? Прийди до нас на хрестини, та й будь у нас кумом, та й заспівай, щоб почули, як треба співати. А я всім їм куплю сподні і мешта зарплати. Дякую. Прикарпатський сміхованець Ігор Чепін. Ми сьогодні всі тут радіємо, а в цей час там, на сході України, наші кращі сини і дочки докладають свої зусилля, віддають своє життя, щоб нам жилося краще. Тож, потрібно нам радіти чи ні? Багато хто скаже, ви радієте, а вони там плачуть. А все ж таки ми повинні бути щасливими. Адже радіти в скорботах – це непросто. І ще апостол Петро колись казав, коли страждаєте, радійте. Чому ми повинні радіти? А тому, що у нас сильний дух, і цей сильний дух ніяка російська зброя не переможе. Для того, щоб мати цей сильний дух, як говорять святі отці, треба застосувати слово. Тому що слово сильніше за зброю. А коли не діє слово, то потрібно застосувати пісню. Тому що пісня діє на людську душу, на серце людини більше, ніж слово. І тому Світлана своїми піснями сьогодні піднімає дух українського народу. Український народ завжди був сильним духом. Завдяки чому? Завдяки нашій українській пісні. Отож, зустрічайте на сцені Світлана Данчук.